Вітаю, слава Україні! На огляді отака рибка невеличка, я б сказав сувенірний, але з претензією на повний ніж, тому що є все, і замок, і кліпса, матеріали преміальні, титан плюс М390, поставляється в коробці, плюс чехольчик такий гарний, ну чехоли вже всі показували, я не буду акцентувати увагу. Отакий ножичок. Дуже цікава річ. Так, по порядку. Рукоять титан, 3D обробка, отакі фрезеровки, не знаю, чи це виплавлений, так, ну неважливо. Анодування чорне, є інші кольори, ну, точніше вони були, зараз вже розпродалися, залишились тільки чорненькі. Можливо, ті яркі більш цікавіші були. Ну, такі, я не знаю, типу плавники. Ну, так трошки виглядає, як рибка. В розкладному вигляді трошки по-іншому. Так, бекспейсер у нас такий же титановий. В ньому ж отвір. Я б не сказав, що для темляка, це, скоріш всього, для цього, що наключник. Ну, щоб кільце вдіти. Фреймлок з сухарем повноцінний. Кліпса титанова фрезерованої середньої жорсткості, невеличкої такої жорсткості, все нормально. Клин, струга по центру, в усьому у них керамічні підшипники, це фліпер. Відкривається заплавник, як бачите, тут ричаг приличний, тому що ніж невеличкий, щоб він відкрився, треба робити великий ричаг. Да, відкриття гарне, дуже гарне. Так, тут фреймлок, фрейм заходить. Ось так аж тут збоку. Плавник трошки виходить далі до рукояті. Ну, судя по тому, скільки він прогнувся, то десь на товщину сухаря. Облегшень більше ніяких немає, та вони й не потрібні. Вага ножа всього 31 грам. Це взагалі дуже тоненький, дуже легенький, дуже тоненький. По обуху у нас 2,5 мм, зведення в районі 0,4-0,5. Товщина, до речі, рукояті 9,3 мм. Закривається він одною рукою, трошки незручно, бо дуже маленький. Важко сказати, як його закривати, відкривати. Отакий цікавий ножичок. По габаритам покажу, щоб ви зрозуміли. Загальна довжина 115 мм. І довжина леза тут взагалі, якщо брати до виступаючої рукояті, то буде менше 3 см. 26-27 мм. А корисна довжина ріжучої кромки у нас зараз майже 4 сантиметри, 39 міліметрів. Ну, це такий ніж, навіть не знаю, хваті він. До речі, нормальний хваті, як для невеличкого ножа. Тут два пальці лягає, тут оцей, типу, чойла великого, теж палець лягає. І зверху палець себе знаходить. Можна так різати, можна щось так підрізати. Ну, отакий цікавий. Невеличка рибка від Petrified Fish. Рекомендую. Все зроблено ідеально, але дуже маленько. Для любителів маленьких і неординарних ножичків.